Привіт! В цьому відео я покажу тобі, як помити двигун на мийці самообслуговування, чому це можна робити, і що краще робити і що краще не робити під час миття. В мене Renault Laguna 3-го покоління, в мене двигун К9К, і це сучасний дизельний двигун. Чому сучасний? Тому що його досі ставлять на автомобілі. Ну а з 2011 року все, що помінялося, це додалась екологія. Свій двигун я ще жодного разу не мив. Я намагався очистити деякі елементи окремо, але хочу зараз помити його повністю. Ну і чому я зробив акцент на те, що це сучасний дизельний двигун? Тому що дизельні двигуни набагато краще захищені, ніж бензинові двигуни. Дизельний двигун іде герметичніший, а всі фішки Renault давно мають захист від води. Все, що я буду закривати, це ось ці контакти з акумулятора, які йдуть з лівої сторони, а також генератор. Хоча під кінець мийки залишиться тільки захист генератора. Перед тим, як наносити піну, я хочу нанести на свій двигун окремо засіб для миття двигуна. Це може бути будь-яка фірма, але цей засіб я вже перевірив на окремих елементах, коли мені потрібно було їх відмити. Тож я просто наношу його на брудні місця і залишаю на кілька хвилин. Тепер піна. Головне наносити її зверху вниз. Наступний етап не потрібен, якщо в тебе двигун не такий брудний, як у мене. Я взяв звичайний малярний пензлик і поки працює засіб для миття двигуна, і піна, почав відчищати двигун. Із телефоном це робити незручно, тому я поклав телефон і вичистив весь двигун пензликом приблизно за 2 хвилини. Ну і нарешті вода під тиском. Головне це наносити її згори донизу, не під кутом. Форсунки в мене захищені пластиковою накладкою, яка знаходиться на двигуні. Ну а захист акумулятора в мене змило тиском. Тому все, що залишилося, це захист генератора. До речі, в цей момент інші водії дивились на мене, як на ідіота. Двигун помитий. Прибираємо залишки нашого захисту з генератору і даємо 5-7 хвилин для того, щоб залишки води стекли вниз. Ну і що стосується нашого акумулятора. Під захист жодна краплі води не потрапила. Там все сухо. Тож залишаємо автомобіль з відкритим капотом на кілька хвилин. Ну а якщо в тебе є можливість, то всі фішки можна продути повітрям. Те саме стосується і залишків води на двигуні. Все це можна здути повітрям, якщо є така можливість. Але робити це не обов'язково. Минуло приблизно 5-6 хвилин, двигун трохи підсох, зайва вода зійшла вниз і тепер пробуємо завести наш двигун. Ніколи цього ще не робив, тож, сподіваюся, він заведеться. З першого разу все завелось. Трактор працює, все нормально, жодних нових помилок немає. Ну а тепер, як зробити підкапотний простір ще красивішим. Береш найдешевший засіб для чорніння шин і натираєш ним пластик. Жоден поліроль не дасть такого ефекту, як засіб для чорніння покришок. Він не псує гуму, а значить нічого не зробить поганого пластику. Як бачиш, результат просто шикарний. Елементи, які я обробив, блищать як нові. Я спеціально частково обробив деякі елементи, щоб було помітно різницю між обробленим і необробленим пластиком. Це стане в нагоді, якщо ти просто любиш чистоту під капотом, а також перед продажем автомобіля.
Недаремно перекупи роблять дуже красиві фотографії і роблять все те саме перед продажем. Дякую за перегляд.